Вихований, охайний та привітний. Це все про водія кіровоградської маршрутки. Леонід Бебек працює за кермом п'ятнадцятки. Своїх пасажирів завжди привітно зустрічає. А коли ті виходять, зичить щасливого дня. Керманич давно став улюбленцем багатьох кіровоградців. У нього навіть з'явились постійні пасажири. І напрямак розкаже про кілька годин роботи ввічливого керманича. Робочий день Леоніда Бебека починається о 5 ранку. На працю чоловік збирається ретельно. Тут потрібно не лише пройти медичний та технічний огляд, а й правильно вбратись. Зінку все виглажують, мене бачите. Кожен день рубашки, строго, все на все. Я прийшов, там у мене вже на стульчики все висить. Щоб людина зайшла, на тебе глянула, а то заходить. А він ілі шоти тонив, ілі туси. Я розумієш, я теж цього не розумію. За кермом Леонід Бебек вже майже 30 років. У 85-му починав водієм автобуса. Тепер працює на маршрутці. Кожного свого пасажира зустрічає привітанням. У дорозі постійно жартує та не вмикає гучно музику. Дівчатки, заходіть, будь ласка. Спасибо. Проходите, дівчатка, я знаю. Хорошо, спасибо. З нами чуть-чуть поїдуть дівчатки з нами. Хочуть з мене звізду зробити, дівчатки, чуєте? Дай Бог вам здоров'я, хорошо. Говорити з людьми водієві до вподоби. Каже, нерідко навіть доводиться розважати їх, аби заспокоїти чи підняти настрій. Треба улыбнутися і сказати, дівчатку, успокойтесь, все буде нормально. І дати улыбнутися, все буде хорошо. І все. Я не знаю, ну, не знаю як. А як вам вдається завжди бути привітним? Ну, не знаю, вже таки не народився, не знаю, якийсь неправильний може бути. У Леоніда Бебека вже є свої шанувальники. Этот водитель, я этого знаю. Он хорошо обслуживает людей. А есть грубиян. А с этим приятно. Я не раз с ним езжу, каждое утро почти. Я на работу. Знання перша з нашого города, це точно діти. Свої підходи у Леоніда Бебека і до школярів. Діти їдуть, а я дітям завжди все даю білетики. Діти моїм приємно, вони весело, все, вони тільки мене ждуть. Я заманю так клієнтів, а що мені робити? Я коли, пам'ятаєте, на нашій маршруті кікло і конфети давав, пам'ятаєте? Ну, а зараз конфети дорого, даю білетики їм. Колеги пана Леоніда називають кіровоградською зіркою та наклеїли ось такі наліпки на машину. Та не знаю, що понаклеїли на звізду і вже сказали, ще наклеїть ззаді. Роботодавець водієм пишається. Говорить, іншим ставить Леоніда Бебека у приклад. Виділене гордость є за нього. Чому? Тому що, во-первых, таких людей мало. От, і так як ми працюємо в сфері обслуговування, вот, конечно, бы больше таких водителей. Я думаю, авторитет бы предприятия был бы выше. И пример остальным, как надо себя вести. А от Леонід Бебек нічого особливого у своїй поведінці не бачить. Говорить, так себе має поводити кожен шофер. Інна Примак, Анастасія Діденко. День за днем.